Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме «Поділля-Центр» на часі. В прямому ефірі тема. І нині ми говоримо про реформу медицини. Як вона буде впроваджуватись, власне, вже впроваджується в обласному центрі? Чого чекати найближчим часом? Які поліпшення чекають на людей, які мешкають і в місті, і в довколишніх селах, а то і так само загалом на рівні обласному. Куди тепер звертатися, якщо у вас болить голова чи серце? Про це все сьогодні найближчих 50 хвилин говоримо в прямому ефірі. А прологом для нашої розмови буде наступний сюжет. Реальні кроки із впровадження реформи системи охорони здоров'я відстають від декларації щонайменше на півроку. Зокрема, на вибір терапевтів та педіатрів краянам виділили саме стільки часу. Відтак, лікувати за новими стандартами розпочнуть лише з 1 липня. За словами директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, хворий може заключити з любим сімейним лікарем, якому він довіряє. Один сімейний лікар буде набирати до 2000 пацієнтів. Хворий буде звертатися на первинну ланку і буде безкоштовно отримувати послуги первинної ланки надання медичної допомоги. Заступник Хмельницького міського голови, що курує галузь медицини, впевнена, від реформи виграють і медики, і пацієнти. В липні місяці вже всі пацієнти будуть укладати із своїми лікарями сімейними договори про те, що вони саме будуть лікуватися у цього лікаря. На кожного пацієнта лікарю буде виділятися 210 гривень. Тобто формально можна сказати так, що гроші ходять за пацієнтом. Держава у вигляді субвенції, вона буде направляти кошти Національному агентству служби здоров'я, і Національне агентство буде фінансувати первинну медицину. Це є перший крок до страхової медицини. Зараз ми починаємо вводити в систему електронний реєстр пацієнтів. Лікар зможе чи смс-кою, чи дзвінком повідомити, що ось ви вже давно у мене були на діагностиці, прийдіть, я вас огляну. Для чого це? Це є планова медицина, таким чином ми будемо менше мати запущених випадків, коли вже людина не може ні ходити, ні дихати, тоді вже звертається до лікаря. Відтепер угоду можна заключити навіть із приватним лікарем, бо, за словами головного медика краю, гроші виділятимуть не закладу, а конкретному лікарю за конкретно надані послуги. До того ж, держава надаватиме гарантований пакет медичних послуг на первинну, невідкладну та екстрену допомогу. До слова, останню цього року в області теж обіцяють модернізувати. У 2017 році відкриємо єдину диспетчерську службу на базі екстреної медичної допомоги в Хмельницькому та медицини катастроф. Плануємо закупити більше автомобілів, тобто хворі безкоштовно, 100% отримує екстрену медичну допомогу, первинну медичну допомогу. А от вторинну та третинну ланку реформуватимуть уже з наступного року. Йдеться про районні лікарні та вузькопрофільні заклади. В області створять 3 госпітальних округи. Посадовці кажуть, галузь охорони здоров'я краю від того лише виграє. А термін «безплатна медицина» стане нарешті реальністю. В цих госпітальних округах будуть лікарні невідкладної допомоги, де буде гарантовано чи любому хворому, бідному чи багатому, надаватися безкоштовно, ще заявляю, невідкладна допомога. Будуть відкриті відділення невідкладної допомоги в лікарнях інтенсивного лікування, це в центральних районних лікарнях. Тут теж держава гарантує безкоштовне лікування. Та самі медики, на відміну від посадовців, не надто оптимістичні. Відтак, спілкуватися на цю тему погоджуються лише одиниці. Час покаже. Мені би хотілося, щоб як всім людям, щоб щось змінилося, але щоб це не було за рахунок, знову ж таки, скорочення і такої нерозумної економії, от, щоб це було на благо людей, щоб якість надання медичної допомоги все ж таки покращилася. Водночас мешканці та гості обласного центру про засади та механізм впровадження реформи системи охорони здоров'я мало що знають. Ну, поки всі ті реформи, які у нас пытались провести, ми поки нічого хорошого не бачимо з цього. Може,
пока мы еще сами до этого не доросли. Может, в этом где-то что-то и есть, плюс какой-то. Вот. Если будет свой такой лекарь, который сможет меня, допустим, если мне надо будет к невропатологу пойти или еще, но это все, как говорится, будет через своего врача, я так понимаю. Я практически к терапевту не звертаюсь. У меня более такие вот есть свои болезни, которые я сугубо к своим врачам. Вот только так. А к терапевту я даже не знаю... Какой вот у нас на моєму участке, какой терапевт? Я думаю, зарані. Я думаю, краще ходити в лікарню так, як воно є, і звертатися до лікаря, коли є потреба. Укладання договору з лікарем – це дуже довго, я думаю. Я живу в місті Кам'янці-Подільському, я приїхала в гості, і своїм дитячим лікарем я задоволена. І так, нехай буде поки так, як є. На даний момент я навіть не знаю, хто дільничний лікар. Тому що не звертаюся, бо таких зразу йду до вузького спеціаліста, щоб якусь надав консультацію. Терапевт нас обслуговує вже дуже давно. Я поки іншого не бачу. Якщо чесно, то я ще не особливо задумалася, що мене чекає. Бо наскільки я зрозуміла, це буде тільки з 1 липня. Може, якби якийсь інший підхід був навіть до цих цін на ліки. Бо в одній аптеці, от, наприклад, я зараз, в одній аптеці 18, а в другій 28, то це взагалі нереальна ціна. 10 гривень на 10 таблетках. Може, і починати треба з того, щоб зменшити ціни на ліки. Ми зараз про медицину не думаємо, у нас здорові дітки. Отже, нагадую глядачам, що нині в прямому ефірі тему говоримо про впровадження засад реформи медицини, як воно має відбуватися, що вже відбувається в обласному центрі, зокрема, чого чекати пацієнтам та лікарям. Нагадую, телефон прямого ефіру незмінний 61 90 60. А у нас сьогодні в студії Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради, депутат Хмельницької обласної ради, Ірина Кондратюк, головний спеціаліст управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради, міський педіатр. По праву руку від мене Людмила Головко, головний лікар Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2, депутат Хмельницької міської ради, та Валентина Гесаль, головний лікар Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Доброго здоров'я, шановні гості. І, власне, пане Борисе, прошу вас розпочати і все-таки, що відбувається наразі в місті з впровадження тих засад реформи, і частково прокоментувати той сюжет і відповіді мешканців обласного центру і гостей, які 90% запитаних говорили про те, що вони, якщо раптом якісь є проблеми, зазвичай оминають кабінет отого терапевта. Я хочу сказати, що ті зміни, які зараз відбуваються в місті, вони йдуть таким відголосом тих змін, які відбуваються в усій країні. І те, що говорив директор департаменту облдержадміністрації про відокремлення первинної ланки, от зараз оце відбувається в місті. Створення двох центрів первинної медико-санітарної допомоги, вони вже створені, вони укомплектовані штатами. Звичайно, вони ще не можуть поки що працювати на повну силу, де така чисто юридичне оформлення ліцензій, ліцензій на виписку рецептів і тому подібне. Так що до 1 березня ми встановили такий перехідний період, впродовж якого поліклініки будуть допомагати оцим центрам в їхньому функціонуванні. Суть цих змін – це наближення медичної допомоги до мешканців, наближення в їх мікрорайони. Знову ж, це не буде за один день чи за два дні. Поки що суттєво нічого не міняється. Як правило, всі лікарі, дільничі терапевти, дільничі педіатри, сімейні лікарі, практично всі вони знаходяться на тих самих робочих місцях, на яких знаходились і до Нового року. Єдине, що вже які зміни найближчим часом будуть, це деякі амбулаторії, які поки що не мали лікарів-педіатрів, то от якраз оця допомога дітям наближається теж на мікрорайони. Це і Озерна, і в першій поліклініці Дубово, в Книжківцях нас почав працювати лікар сімейний лікар, тому що жителі мікрорайону Книжківці давно нас вже просять лікаря-педіатра. На жаль, немає у нас лікарів, лікарів-педіатрів, у нас зараз дефіцит.
І через те в Книжківцях буде працювати сімейний лікар, який буде приймати і дітей, і дорослих. Ну, ось таке. Дякую за відповідь. Нагадаю, глядачам, працюємо для вас у прямому ефірі. Маємо перший телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Алло. Ми чуємо вас. Говоріть. Алло, добре. Алло, добрий вечір. Ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Що там з третьою поліклінікою нашою Будена? Раково. Яка доля, будь ласка? Поліклініки не тільки третя, взагалі ж те, що стосується поліклінік. Поліклініки будуть працювати, будуть функціонувати як медичний заклад вторинного рівня. Тобто там будуть знаходитись вузькі профільні спеціалісти. Це кардіологи, пульмонологи, хірурги, урологи, травматологи. Ну, тобто по окремих спеціальностях. Крім того, на базі поліклінік будуть знаходитись по дві амбулаторії сімейної медицини, які, в принципі, не підпорядковуються головному лікарю поліклінік, а все-таки входять в структуру центрів первинної медико-санітарної допомоги, але надають первинну допомогу тим жителям, які проживають в радіусі дії от поліклініки. Скажіть, будь ласка, яка доля педіатрів і міської дитячої поліклініки? Що зміниться в наданні допомоги саме діткам? Ну, так як сказав Борис Васильович, ми наближаємо нашу допомогу і точно так же і дитячому населенню. Доля педіатрів, слава Богу, у нас педіатри збережені майже в повному складі, тому громаді міста не треба переживати щодо втрати педіатрів, як в багатьох районах і в районних центрах. У нас є їх достатня кількість, але вони також просто переходять під егіду центрів первинної медико-санітарної допомоги і наближаються саме до районів обслуговування. Тобто також будуть розташовані в амбулаторіях сімейної медицини за принципом територіальним. А яким чином має пацієнт обрати того лікаря? Яким чином? Це буде сарафанне радіо, як називають. Це буде прив'язка все-таки до території. Якщо ми говоримо, що центри надання первинної допомоги знаходитимуться за територіальним принципом. А як же ж тоді обирати лікаря? Будь ласка. У нас до 1 липня, поки немає ще цих державних нормативних документів щодо саме процедури прикріплення лікаря і пацієнта до лікаря, ми по територіальному принципу розташовані сімейні амбулаторії, працюють лікарі загальної практики сімейної медицини, чи дільничі терапевти, чи педіатри. І відповідно мешканці, які проживають на території, на якій працює цей лікар, вони можуть заключати договори і саме із тим лікарем, який є або сімейний, або дільничий. Але от ми вже працюємо з 11 січня повноцінно, що в нас набрані штати дільничої служби. І є пацієнти, які хочуть працювати саме, спостерігати саме в свого лікаря, якого вони знали раніше, або лікар, який прийшов з однієї дільниці на іншу. Тому є в нас випадки, от ми тільки що говорили із Валентиною Григорівною, що є лікарі, які приймають зараз в віддаленому мікрорайоні Раково, але до них підходять пацієнти, які проживають в північній частині міста. Тому того, щоб якась була складність у прикріпленні до свого лікаря, немає. Єдине, якщо це люди більш похилого віку і необхідно їм обслуговування вдома викликів, тут будуть певні поки що проблеми. Тому бажано ті, що фізично активно можуть відвідувати поліклініки, прикріпляються до тих лікарів по території або до тих, до кого вони саме хочуть. А от саме ті люди, які потребують обслуговування вдома, ті будуть все-таки цей перший період до 1 липня обслуговуватись лікарем територіальним, який розташований на певній дільниці. Пані Валентино, як ви бачите, як це має відбуватися? Як в подальшому має бути? Я, наприклад, хочу раніше, наприклад, прийшовши в поліклініку, якщо мене не влаштовував навіть той терапевт, який обслуговує мою дільницю, я могла піти в сусідній комітет до лікаря, який, ну, скажімо, якому я довіряю. Зараз як це буде?
Ну, наших пацієнтів, нашого населення завжди було право як вільного вибору лікаря, так і вільного вибору закладу. Це передбачено статтею 49 Конституції України. І, в принципі, але коли будуть угоди, їх можна буде перезаключати не частіше, ніж двічі на рік. Ну, ви можете переїхати, може якийсь буде конфлікт там особистого плану. Тому це питання буде вирішуватися на рівні головного лікаря. Прикріпний талон до лікаря, наприклад, так як зараз було в пілотних регіонах, там були прикріпні талони, де вносилися дані про пацієнта, і головний лікар ставив свій підпис для того, щоб не було, ну, не може, наприклад, лікар обслуговувати 5 тисяч населення. Якщо надавати якісно кваліфіковану допомогу, то це може бути, наприклад, 2 тисячі, там 1800 населення, тому це буде регулюватися керівництвом. А вільний вибір за пацієнтом зберігається. Пане Борисе, якщо поглянути на ситуацію, на особливість, можливо, міста Хмельницького, в чому бачите її? Ну, часто говорять, що в обласних центрах вторинний рівень досить наближений до пацієнта. І люди, до яких ми зверталися на вулицях, теж підтвердують, ми йдемо відразу до вузького спеціаліста в цьому. Оце і є одна із особливостей міста. Крім того, і вибір лікаря, про який ми тільки що говорили, теж в місті він є набагато більше, ніж люди в сільських районах. Там, як правило, вони мусять все-таки змушені тих, хто є, так? Вибирати територіально, тому що вибирати десь далеко і добиратись кудись далеко – це теж проблемно. Між іншим, я доповню трошки пані Валентину. В плані договорів між пацієнтом і лікарем. Дійсно, було раніше таке, що два рази на рік можна було змінювати лікаря за бажанням. Зараз МОЗ декларує про зміну лікаря скільки завгодно разів. Поки що ми не бачили цих нормативних документів. Тобто це просто цих угод типових ще немає? Немає. Нам, знову ж, Міністерство охорони здоров'я обіцяє в середині лютого для загального обговорення оприлюднити проект типового договору між пацієнтом і лікарем. Можливо, туди будуть внесені якісь зміни. Тобто будь-яких нормативних документів щодо цієї договірної системи між пацієнтом і лікарем поки що немає. З усних інтерв'ю, виступів міністра звучить так, що пацієнт зможе змінювати лікаря, скільки він забажає. Тобто він два тижні проживає у Хмельницькому, він заключає тут договір. Переїхав, вахтовий метод десь працює в іншому місці, він заключає там договір, але це все буде внесено в електронну систему і відповідно попередній договір анулюється. Тепер щодо прийому профільними спеціалістами, вузькими спеціалістами, як їх називають. Поки що, хоча мова про те, що це мало би бути тільки за направленням дільничого терапевта чи сімейного лікаря, це мова йде давно, але поки що ніхто категорично цього не забороняє. Хоча після 1 липня теж планується впровадження обов'язково прийом вузькими спеціалістами за направленням сімейного чи дільничого лікаря. Я кажу сімейного чи дільничого, тому що до 2020 року законодавством дозволяється і тобто такий собі перехідний період. Перехідний період. І дільничий терапевт, і дільничий педіатр, і сімейний лікар в тому числі. Власне, нині на території Хмельниччини про обласний центр, як часто можна почути, власне, коли ми говоримо про медицину, як такий собі соціалізм в одному окремо взятому містечку. Тому що за останній період маємо і ліки на тумбочку, маємо фінансування в медзакладах для ургентних пацієнтів. Що найближчим часом зміниться в сфері забезпечення ліками, побачимо в наступному сюжеті і далі продовжимо розмову. Замість лікування – попередження недуги. Саме на профілактичні заходи роблять ставку під час впровадження медичної реформи. Ми хочемо, щоб 80%, так як є в більшості, скажімо, країн, на які ми орієнтуємося з розвинутою системою, лікувалися на первинній ланці. А тільки 20 вже за скеруванням безпосередньо спеціаліста з первинної ланки переходили на вторинний і третинний рівень.
Головне, що вже за рік-два ми самі зможемо обирати свого сімейного лікаря, терапевта чи педіатра, незалежно від місця прописки, і укладати з ним контракт, де буде чітко прописаний обсяг послуг, гарантованих і оплачених державою. Відповідно до кількості таких угод медики і отримуватимуть гроші. Це стане початком запровадження державної страхової медицини. Лікар первинної ланки матиме змогу заключати угоди зі своїми пацієнтами, набирати собі арсенал, скажімо, своїх пацієнтів, і в перспективі, так як в британській моделі страхової медицини, від держави з тої частини загальних податків, які ми платимо, де є виокремлена та частина, яка стосується безпосередньо охорони здоров'я, буде скеровуватися глобально на загальний бюджет того лікаря, який буде працювати в цьому проєкті. Та щоб така система запрацювала, потрібно ще розробити протоколи лікування, аби обстеження та призначення медикаментів для пацієнтів з тими чи іншими симптомами були однаковими. І разом з тим доступнішими, як зазначив Роман Ілик, з 1 квітня 2017 року по всій країні запрацює програма «Доступні ліки». Вона передбачає відшкодування коштів на медикаменти. Ми плануємо реімбурсувати програму по серцево-судинних захворюваннях, тому що це головна із причин смертності в Україні – 65%. Це захворювання на цукровий діабет, де в нас є понад мільйон хворих, і бронхіальна астма. Ліки, які будуть відшкодовуватись, визначатимуть не за комерційною назвою, а за діючою речовиною. Та щоб запровадити усе задумане, потрібен час, каже заступник міністра. Перші результати реформи з'являться лише через 3 роки. Нагадаю глядачам, працюємо для вас у прямому ефірі. Телефони зміни 619060. Говоримо про впровадження медичної реформи в обласному центрі. Пане Борисе, власне, на рівні держави говорять про те, що система запрацює в середньостроковій перспективі. На території обласного центру ми вже мали минулого року, скажімо так, за довгий час, за останній період, можливість забезпечити для ургентних хворих і для планових пацієнтів лікування, забезпечення ліками безплатно. Що показав минулий рік і що маємо закладено в кошторисі обласного центру на нинішній рік? Ну, про наші здобутки там чи досягнення вже багато говорилося і в ефірах, і можу повторити, завдячуючи таким вливанням коштів з нашого міського бюджету, нам вдалося, по-перше, забезпечити невідкладну допомогу на травмпунктах безкоштовно, забезпечити невідкладну допомогу в реанімаціях і в дитячій, і в дорослій перші 3 дні перебування пацієнтів. Забезпечили функціонування для міських жителів безкоштовно апарата МРТ. Звичайно, це безкоштовне, але за обов'язковим направленням. Безплатно, але для бюджету це суттєво. Для бюджету це суттєво. Через те трошки ми обмежили тільки за направленнями лікаря, бо мільйон. Не секрет, що є такий пацієнти, які хотіли би пройти просто, дехто казав. Ради цікавості. Подивитись, так. Загального огляду. І є така думка, що може МРТ треба проходити там щорічно. Чи, тобто це обстеження, воно на даному етапі науки вважається нешкідливим, але воно не є таким абсолютно безпечним, яким проходити як скринінг, як, наприклад, як флюорографія кожного року для обстеження. В кінці минулого року, 16-го, сесія міської ради прийняла програму здоров'я хмельничан на 2017-2021 роки. Програма ми розробляли такий тривалий час, близько півроку. Ми зважували всі за, проти, нюанси, обговорювали. Був проведений такий перший міський медичний форум, який теж вніс свої поправки до цього бюджету. І в цій програмі забезпечені всі ті програми, які працювали і в минулому році, і запропоновано деякі зміни ще. Тобто ми плануємо і передбачені кошти на придбання вакцин для міських жителів. Планується
Тобто ті вакцини, які не є центральною централізованою закупкою? Так, які не йдуть за державний бюджет. Запрацювала в кінці минулого року така програма, як «Ліки на тумбочку», тобто всі пацієнти, які перебувають на стаціонарному лікуванні в міській лікарні, вони забезпечуються медикаментами та засобами медичного призначення з розрахунку десь 350 гривень на одного пацієнта. Дякую за відповідь. Нагадую глядачам, працюємо для вас. Слухаємо наступного додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я сьогодні про район Дубово. Хожу з внуками на фізпроцедури в дитячу поліклініку. І мені сказали, що вже закрито буде фізкабінет. Куди мені звертатися з внуками, далеко ходити? Якщо ви скажете? Ну, я хочу сказати, що це просто зараз іде процес реформування, деякі фізіотерапевтичні процедури будуть переведені на первинну ланку, але знов-таки на теперішній час, на до березня місяця, всі фізіопроцедури будуть відпускатися в достатній кількості в дитячій поліклініці. В подальшому, коли вже буде відомо розташування, коли вже буде розмежування всіх засобів, які необхідні для того, щоб проводити фізіотерапевтичні процедури, вони будуть проводитися по центрам ПМСД. На теперішній час вони проводяться в дитячій поліклініці. Я ще дещо доповню. Можливо, дозвонювач разом з своїми внуками звертався в денний стаціонар, який знаходився поруч з дитячою поліклінікою. Там дійсно зараз процедур відпускати не будуть, там буде функціонувати амбулаторія сімейної медицини, але в поліклініці фізкабінет як працював, так і буде працювати, і процедури можна отримати. Пані Людмило, скажіть, будь ласка, от ви як депутат міської ради, як ви бачите, чи наші представники громади легко спрямовують кошти на медицину, на те, аби у ті центри первинної медико-санітарної допомоги були забезпечені максимально всім, щоб справді, як говорить глядач, можна було прийти в той центр і там отримати і фізіотерапевтичні процедури, і щоб той терапевт чи сімейний лікар міг повноцінно оглянути пацієнта. Чи знайде відображення в міських програмах, ну, в контексті саме фінансування, чи буде підтримка в залі для того, аби виділити кошти, спрямувати їх на максимальне облаштування тих центрів, щоб там було і комфортно, і максимально все необхідне для того, щоб, ну, скажімо, той педіатр або ж терапевт міг надати кваліфіковану допомогу на своїй, на первинній ланці? Ви знаєте, депутатський корпус одностайний в тому, що скільки медицині необхідно, стільки і коштів підтримується для виділення. Так само було підтримано попередній бюджет щодо фінансування тих всіх програм, які сказав Борис Васильович. Так само зараз йде планування капітальних видатків на формування амбулаторій сімейної медицини, тому що дуже багато є таких амбулаторій проблемних в плані саме і будівельних там норм, і ремонту приміщень, ну і по оснащенню. Тобто туди має потрапити і маломобільні групи, так, і з коляскою можна зайти, і людина так, все планується, все планується. Єдине, що, звичайно, сьогодні ми з Борисом Васильовичем були на об'їзді на території нашого центру, ми були на Зарічанській, 30, звичайно, об'єкт зовні стоїть начебто симпатичний, це жіноча консультація, але насправді там треба проводити дуже багато таких ремонтних робіт, якщо вони не будуть зроблені, то амбулаторія не зможе функціонувати достатньо. Тому кошти виділяються, в плані міського бюджету є абсолютна підтримка всього депутатського корпусу. Сама керівництво ради, міста, так само на цьому боці. Єдине, що моментально ці капіталовкладення, бо ви ж розумієте, що кошти не йдуть напряму, вони проходять процедуру виділення, реєстрації, і тому цей процес не буде в один день, не буде в один місяць, але планується, що тільки зійдуть сніг і це все буде. Тобто з весною ми побачимо так. Рух. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. У мене питання, я думаю, яке хвилює більшість хмельничан. Я, як і більшість нашого населення, звертаюся в поліклініку лише в крайньому випадку, вже коли вже так прижало, що вже не можу йти на роботу.
І так, як і більшість от, даже в сюжеті перед тим, вже знаю свої основні болячки. Тобто я звертаюся в основному до невропатолога і, к щастю, до решти лікарів не приходило звертатись. Чи не призведе це до цього, от, що до невропатолога, щоб попасти, мені треба висидіти огромнішу чергу до сімейного, бо він приймає всіх і по всіх болячках. Бабусь, дідусь, дітей. Там та черга така, що з утра прийшов і до кінця сезону, як кажуть, до кінця прийому сидиш, чекаєш. Це ж не секрет, що біля кожного кабінету і так, хоча зараз багато спеціалістів, величезні черги. Інколи здоров'я не вистачає, щоб дочекатися своєї черги. Дякую, дякую за запитання. Борис Васильович, прошу вас спочатку, мабуть. Ну, в принципі, ідея то дійсно правильна. Перед тим, як потрапити до невролога, треба зайти до сімейного терапевта, сімейного лікаря. І, ну, по-перше, не завжди цей сімейний лікар, він буде в поліклініці. Раз. По-друге, якщо ми створюємо ці амбулаторії, їх буде набагато більше, відповідно, і черга розводиться трошки. Тобто кожен звертається в свою амбулаторію, вже людей менше в тих чергах під кабінетами. Крім того, закуплені в нас комп'ютери, ноутбуки, впроваджується інформатизація первинної ланки. Більш інтенсивно буде впроваджуватись електронний запис на прийом, і це теж зменшить черги. А в плані того, що дозвонювачка постійно лікується в невролога, можливо, і сімейний лікар міг би призначити ті самі ліки, а якщо йому потрібна консультація, тоді він вже направляє на консультацію до невролога. Чи не доведеться чекати, як у нас сказали, до наступного сезону? Я хочу просто додати, крім того, що у нас проводиться реформування самої медицини, нам треба міняти психологію людей. Людей, жителів не тільки нашого міста, взагалі людей, жителів України. Тому що психологія, що я йду туди, куди я хочу, не завжди вірна. Дійсно, у нас більшість пацієнтів вже з досвідом мають можливість і знають. А деякі в кількості, я так думаю, що немалі кількості, потрібно спочатку дізнатися, куди їм треба йти і для чого, а не вирішувати це питання за спеціаліста, який знає це набагато більше. Плюс дійсно сімейний лікар може надати допомогу в багатьох випадках і навіть тих, що стосуються неврології. Дякую за відповідь. 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми вас чуємо, говоріть. Добрий вечір. Ви скажіть мені, за інсулін йде саба з сахарним діабетом, пенсіонерка. Раніше видавали інсуліни безкоштовно, а тепер я поняла так, щоб не платити за інсулін. А звідки взяти де гроші? Дякую. Я відповім. Значить, за інсулін платити і далі ніхто з пацієнтів не буде. Тобто ми слухали тільки що заступника міністра пана Романа Юнка, і він сказав, що з квітня місяця впроваджується програма реімбурсації, є набагато краще українське слово відшкодування. Але з 1 квітня це серцево-судинні і бронхіальна астма. По цукровому діабету запроваджується буквально на наступному тижні з 1 лютого. І точно так, як і раніше, просто система трошки інша буде. А суть для пацієнтів не міняється. Він приходить до ендокринолога, отримує рецепт на інсулін, йде в аптеку і отримує інсулін. Питання закупки інсулінів. Зараз будуть інсулін закупляти аптеки, а держава відшкодовувати аптекам. А пацієнт отримує безкоштовно, як і отримував. Для цього треба буде звернутися спочатку до сімейного лікаря, чи все-таки відразу до профільного фахівця? У наших ендокринологів є база, реєстр пацієнтів, які мають цукровий діабет першого типу, тобто інсулін залежний. Ці всі пацієнти внесені в базу. База зареєстрована в Міністерстві охорони здоров'я. І тому такі пацієнти можуть звертатися безпосередньо до ендокринолога і отримати там рецепт. Поміняється таке те, що раніше видавав ендокринолог чи його медсестричка інсуліна, тепер вони будуть йти в аптеку і отримувати препарат там. Дякую за відповідь. 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло.
Алло, добрий вечір вам. Добрий вечір. А я би задала вам таке запитання. Скажіть мені, будь ласка, моє право, яке я хочу вибрати сімейного лікаря, це перше. І друге питання. Скажіть, якщо я на обліку диспансерному стою, то я здана хвороба желудка, то чому ж це я повинна сьогодні йти до сімейного лікаря, вистаювати чергу, а потім йти, коли я знаю, що мені треба туди? Знову повертаємося до тих самих запитань. Будь ласка. Ну, з приводу... Якщо людина стоїть на диспансерному обліку, чи обов'язково їй звертатися знову до сімейного лікаря? Сімейний лікар спостерігає за пацієнтами, він спостерігає за всіма родинами. Тобто це починаючи взагалі в ідеалі, це лікар, який спостерігає за цілою родиною, це і діти, і люди працездатного віку, і люди похилого віку. І він знає весь родовід цієї сім'ї, він знає, хто чим хворіє, хто коли переніс яке захворювання, хто від чого вакцинований, тобто весь медичний анамнез цієї сім'ї в нього. Через те більшість, навіть якщо людина хвора, там гастроентерологічне захворювання, сімейний лікар може зробити призначення відповідно до попередніх консультацій там гастроентеролога чи відповідно до своїх знань. Якщо він бачить, що щось змінилося, якщо раніше він призначав одне лікування, хворому це допомагало, зараз потрібно щось поміняти, він може скерувати пацієнта до гастроентеролога. Скажіть, будь ласка, власне, оті центри будуть, по суті, по всій території міста, так? Це будуть амбулаторії. Максимально наближені. Максимально. Коментар заступника міського голови зараз, а далі дзвінок і продовжимо розмову. Якщо у світі, в Європі на медичні препарати спрямовується 15%, то в Україні в цілому 36%. То у місті ми вже догнали, щоб пацієнт отримав медикаментів на певну суму, яка складає 11,8%. Тобто ми прямуємо до показника все ж таки європейського. Про це свідчить і те, що ми дали плівки безкоштовні, мільйони на це затратили. Три дні реанімації, теж на це мільйони пішло далі. І врешті-решт ліки на тумбочку. Ми будемо продовжувати ці всі проекти безкоштовні, безумовно. Ми не будемо їх скасовувати, хоча вони дуже дороговартісні. Наступний етап нашої роботи у місті – це повністю інформатизація медичної системи. Наступне, куди ми будемо укладати великі кошти. Ось у мене є графік орієнтовний введення в дію амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Отакий цілий список. І це дуже велике капіталовкладення. Наприклад, на Озерні центр ПМСД номер 2, який знаходиться у першій поліклініці, але він буде мати амбулаторії. По вулиці Залізника 14, Філатова 4, на Олімпійській, на Подільській 2 амбулаторії, на Зарічанській 2 амбулаторії. Центр ПМСД номер 1, це на Гречко, будуть мати амбулаторії на Повстанській, Ранкові, Маршала Гречко, Карбишева, Разіна, на Молодіжній і так далі. Тобто всі ці амбулаторії треба оснастити обладнанням, зробити пристойні ремонти. І навіть у Ружичні ми плануємо хорошу амбулаторію, щоб все населення 12 тисяч там приблизно могло мати свою амбулаторію, своїх сімейних лікарів і педіатрів. Отже, нагадую глядачам, працюємо для вас в прямому ефірі 619060. Говоримо про впровадження медичної реформи, власне, на першому її етапі в обласному центрі. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий вечір. Підскажіть, будь ласка, я житель мікрорайону Лисбалта. І мене турбує, чи будуть працювати дитячі вузькі спеціалісти в поліклініці номер 2. Дякую за запитання. Дитячі вузькі спеціалісти і раніше знаходились просто територіально на території поліклініки номер 2. Відносилися вони до дитячої, Хмельницької міської дитячої лікарні, до амбулаторного поліклінічного відділення.
На даний момент, так як відбувається в нас переформатування, і дитяча поліклініка буде нести таку функцію консультативної поліклініки, то всі спеціалісти будуть сконцентровані в Хмельницькій міській дитячій лікарні поліамбулаторної поліклінічної відділі. Тобто тепер треба буде їхати не в другу поліклініку, як звикли люди, а... Ну, скажімо так, що останнім часом у нас не було достатньої кількість кадрів для того, щоб забезпечити вузькоспеціалізованою допомогою, всією допомогою мікрорайон виставку, тим більше мікрорайон Раково. І якщо ми впровадимо в подальшому електронний реєстр пацієнта, це раз. А по-друге, якщо у нас будуть дійсно діяти ті межі, що пацієнт попадає до вузького спеціаліста за направленням або педіатра, або сімейного лікаря, я думаю, що великих проблем не буде, черг не буде. І люди на певний час, на який зареєстрований час прийому, зможуть приїхати і отримати консультаційну допомогу спеціаліста. Угу. Дякую за відповідь. 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Хотів би висказатися з приводу відкриття амбулаторії на території дитячої лікарні для пацієнтів, які раніше ходили в 4-ту поліклініку. Дуже багато скарг, моїх родичів, принаймні, літніх людей, тому що добратися туди взимку, коли не прибираються дороги, нереально просто старій людині. Просто нереально. Чи можна поміняти, перейти в іншу чи повернутися в 4-ту поліклініку? Це перше. І друге, хотів би почути, яка є взагалі відповідальність осіб, які приймають такі рішення, і взагалі відповідальність лікарів, чи вона взагалі колись наступить, і хтось буде відповідати, бо людина прийшла до фтизіатра, він навіть не послухав її. З запаленням легень, власне. Такі от речі. Дякую. Почнемо з якого питання? Більш гострого, напевно, так? Давай. Да, напевно, що за відповідальність. Зараз всі дільничні педіатри працюють під егідою і під керівництвом головних лікарів центрів первинної медико-санітарної допомоги. На теперішній час ми впроваджуємо ті самі методи допомоги, амбулаторні методи допомоги населенню, але вже в нових закладах. Контроль за виконанням всіх необхідних протоколів, за виконанням функціонально-посадових обов'язків лежить на головних лікарях центрів первинної медико-санітарної допомоги. В будь-якому випадку, якщо йдуть порушення якихось вимог, як законодавства, так і умов посадових обов'язків, я рекомендую в першу чергу звертатися до керівників закладів, якщо є необхідність, до управління охорони здоров'я, і в індивідуальному порядку ці питання будуть вирішувати. Як прописана відповідальність має бути в тих угодах, які мають бути укладені між пацієнтом і лікарем? Перше питання і все-таки відповідь на друге питання. Чи можна змінити лікаря і повернутися назад в 4-ту поліклініку? Ну, ми ж говорили про вільний вибір лікаря. Поки що договорів немає, але вільний вибір лікаря все-таки існує. І якщо з якихось причин територіальних, особистісних, ще якихось не складається відвідувати цю амбулаторію, можна прийти, написати заяву, це поки що не договір між лікарем, написати заяву і обслуговуватися в іншій амбулаторії. Так що ці питання вирішуються дуже просто. Будь ласка. Значить, у нас планується відкриття амбулаторії в приміщенні денного стаціонару дитячої поліклініки. І ми підбирали дільниці, які мають там надавати, лікарі, яких мають там надавати допомогу, якраз по територіальному принципу. Це, наприклад, починаючи з Кам'янецької 98, Хотовицького, ці вулиці і будинки максимально наближені до цієї амбулаторії, чого від нас і вимагає, наприклад, там накази по розташуванню амбулаторії по доступності. Я думаю, що з Хотовицького пацієнти з цієї вулиці мають ходити саме в цю амбулаторію за адресою Інститутська 6Б. Не важче добратися до Інститутської 6Б, ніж до Молодіжної 9, туди транспорт так само не ходить. Ми дуже виважено до цього підходили, а пацієнт літнього віку, який не може дістатися з якихось певних причин, може викликати лікаря на дім. І так само буде йому надана медична допомога.
і наскільки прописана відповідальність лікаря, ну, власне, взаємний лікар-пацієнт? Чи поки що ми не можемо говорити, бо тих протоколів немає, угод немає, і протоколи є. Ми не за протоколи говоримо, ми говоримо про угоду між лікарем і пацієнтом. Думаю, що мала би бути прописана і відповідальність як пацієнта за виконання призначень лікаря, так і лікаря за відношення там чи обстеження пацієнта. Але, як я казав, тільки зразок типового договору ми побачимо тільки всередині лютого. Можна я ще? Будь ласка. Ви знаєте, от саме з 1 липня наші пацієнти, як кажуть, своїми от тими контрактами виберуть того лікаря, який є достойний. Тому що, ви знаєте, більшість лікарів у нас нормальних, кваліфікованих, людяних, але є, звичайно, можуть бути якісь певні спеціалісти, які, може, не так чи неадекватні, чи як відповідно до своєї посадової інструкції, те, що говорила Ірина Володимирівна. Тому саме 1 липня зараз вже можна відмовитись від того лікаря. Ви побачили, що цей лікар не хоче, не фахово підійшов до вашого огляду, негуманно віднісся до вас. Ви можете відразу підійти до адміністратора, хто є адміністрація закладу, а наступний раз з цим лікарем ніяких не мати, ні контрактів на підписання цих договорів, ні відносин. І це, відповідно, вже вилучить тих лікарів, які не відповідають своїм посадовим обов'язкам із своїх робочих місць. Ну, власне, мабуть, тут ще є такий момент, що для одного пацієнта один лікар може бути найкращим, а іншому він зовсім не підійде. 61-90-60. Слухаємо наступного глядача. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я гемодіалізний хворий. 16 років хожу на гемодіаліз. У мене подагрітівська нефропатія, інфаркт. Я ледь пересуваюся. Пенсія в мене біля 2000, дружина теж на пенсії. О, дойти до маршрутки я не можу. І я писав, просив попросити, щоб мене хоч підвозила скоро. Тут 5 хвилин до власної лікарні, я живу на добу. Но я нічим не можу доїхати, крім таксі. А на таксі мені треба 30 гривень туди, 30 гривень назад. Три рази в тиждень, понеділок, середа і п'ятниця. От порахуйте, 13-14 разів я їду в місяць на гемодіаліз. Скільки мені потрібно грошей? Можна? Будь ласка. Ну, я, це пацієнт, напевно, із території, там, де керує Валентина Григорівна. Я можу сказати, як бувший лікар-нефролог, позаштатний міський саме спеціаліст. В нас і як депутат міської ради. Я б хотіла зараз попросити всіх наших, от звернувся пацієнт, хотіла попросити всіх наших пацієнтів так само згрупуватися, як було в минулому році, написати спільно. Ну, можна підійти до мене, можна підійти в управління охорони здоров'я, там є в управлінні охорони здоров'я спеціалісти, які саме курують цей напрямок, написати звернення і на міського голову, і це буде на управління соціального захисту. В минулому році виділяли кошти саме на транспортні засоби для тих пацієнтів, які ходять на гемодіаліз і добираються туди самочинно. Тому в минулому році там була невелика порівняна сума, була 3000, 1500 гривень. Я думаю, на цей рік буде більше. І тому, звичайно, почався рік, напевне, пропустили цей момент матеріальної допомоги пацієнтам там з такими важкими хворобами. Тому, будь ласка, всі пацієнти, в них, їх, напевно, у нас в місті біля 80 осіб, вони, ну, кількість їх зростає поступово. Тому зараз треба просто згрупуватися. Чи ми, може, навіть через міське управління охорони здоров'я вибрали, Борис Васильович, цю групу пацієнтів і звернулися саме за цією допомогою на транспорт. І я би ще хотіла зауважити, по суті, мабуть, ці пацієнти мали би можливість скористатися тим соціальним таксі. Ну, можливо, але соціальне таксі у нас поки що працює для людей з обмеженими можливостями, тобто більше для візочників. Так. Я хотів ще сказати, що в нас в міській лікарні передбачено, і ми таки думаємо, що при достатньому фінансуванні ми таки його запустимо, філія відділення гемодіалізу від того відділення, яке знаходиться в обласній лікарні. Звичайно, тому пацієнту, який тільки що телефонував і живе на Дубово, воно йому сильно не допоможе в плані добирання, тому що таке до обласної йому би було краще.
Але в плані розвантажити і зменшити черги, це значно покращить. Місто взяло на себе, ми виділили приміщення в міській лікарні, зроблена проектно-кошторисна документація на ремонт цього приміщення, замінено вікна вже, залишається зробити отой ремонт. І потім вже ми передаємо його в користування обласній лікарні в ролі філії відділення гемодіалізу. Шановні гості, в нас залишається буквально півтори хвилини. Я би ще хотіла зачепити той момент. Можна часто почути, що от будуть скорочені медпрацівники, молодші працівники. Чи справді так? І що є в проєкті в місті, зокрема для того, щоб і забезпечити роботою тих людей, які вивільняться в процесі реформи, і створити максимум комфорту для і для тих родин, хто має паліативних хворих, і для тих родин, хто максимально спрямовує свої зусилля для того, аби відновити комфортне, ну, пристойне життя своїх родичів після інсультів та інфарктів. Почну я, мабуть. Щодо скорочення. В результаті тих змін, які в нас пройшли в місті і проходять далі, скорочення в нас відбулося, скорочено загально по місту десь близько 90 осіб. При кількості працюючих більше 4 тисяч, це все-таки невелика кількість, я розумію, що все-таки це проблема, але проблем багато, і ми їх будемо вирішувати. Щодо паліативних хворих і центрів реабілітації, чи є в проєкті в місті створення таких закладів? Паліативні хосписні ліжка в нас працюють на базі міської лікарні. Працює 25 паліативних ліжок, на яких можна отримати цю паліативну допомогу. В планах створення відділення реабілітації, але це поки що тільки плани. Що ж, хочеться сподіватися, що те реформування все-таки призведе до того, що кожен з пацієнтів отримає якісну допомогу, а кожен з лікарів отримає достойну зарплату за свою нелегку працю. На цьому все. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.